Наш кавовий партнер ОЗ Кава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі час прогнозу погоди. З вами Яна Кондратєва. Я сьогодні черговий синоптик. Мій колега Едуард в експедиції шукає нові цікаві факти з вітрознавства. А мені залишив інформацію про погоду на 13 травня. Середа у Дніпрі малохмарна і не спекотна. Температура вранці плюс 8, вдень повітря прогріється до плюс 16, а ввечері більше 10 не обіцяю. Атмосферний тиск у межах норми. Вітер північний з поривами до 12 метрів за секунду. Високий ультрафіолетовий індекс і невеликі геомагнітні збурення. Про це я маю попередити окремо. Бережіть шкіру від активного сонця і подбайте про водний баланс. У цьому допоможе торговельна марка чистої природної води H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі 13 травня сонячно, адже південь, але прохолодно, бо віє північний вітер. Плюс 9-10 градусів уранці та ввечері і до 15 градусів тепла в день. І в другій половині дня високий атмосферний тиск. У Кривому Розі та Жовтих водах ясно, майже безвітряно, але тиск атмосфери високий. Температура повітря вранці плюс 8, вдень може прогрітися до плюс 16, ввечері плюс 12 і висока вологість. Найбільш хмарна середа у Кам'янському, Новомосковську і Павлограді. Сонце визиратиме час від часу, але, вочевидь, йому хочеться вихідний. Вранці та ввечері плюс 10 вдень і до 17 градусів тепла. І на сам кінець інформація для забобонних. Можливо, думка нумерологів позбавить вас упередження про число 13. Особливо людей, які 13-го народилися. Придивіться до свого характеру. У ньому мають бути відвага, здатність на глибокі почуття, ініціативність, артистизм, оптимізм і чудове почуття гумору. Як на мене, це просто скарб, тож розпорядіться ним із розумом. Моє чергування закінчилося. До побачення!